Безкоштовне навчання за кордоном – не мрія, а реальність. Компанія Educate Agency вже не перший рік успішно займається організацією вступу до навчальних закладів Чехії та Словаччини. Чому саме наша організація? Все дуже просто. Компетентність, експертність, розуміння справи. Ми не робимо з цього гроші, бізнес. Скажімо так, не є це першочерговим нашим. А ми займаємось тим, щоб справді допомогти. І живемо цим. Тому що в нас практично кожен з команди або там працював, в Словаччині, Чехії, або там навчався. І я особисто займаюся цим уже 8-й рік з дня на день. Компанія надає повний супровід та підтримку абітурієнтів із моменту подачі документів і до самого вступу. Для зарахування до іноземних навчальних закладів не потрібно ЗНО. Також для більшості спеціальностей не потрібно складати і вступні іспити. Подача заяв відбувається так само, як і відбувалися минулий рік, до пандемії, під час пандемії і будуть відбуватися. Для студентів завжди будуть відкриті кордони, студентів завжди будуть чекати там, і вступ буде відбуватися безперервно, незважаючи на ситуацію, яка відбувається. Звернувшись до компанії Educate Agency, є можливість вступити до 33 кращих університетів Чехії та Словаччини. Якщо абітурієнт сам не знає, куди б він хотів навчатися, то ми, звичайно, допоможемо. Відправимо декілька варіантів, відправимо відео, відправимо презентації різні цих же там, скажімо так, факультетів. У нас багато, до речі, вебінарів на якісь конкретні чіткі факультети. Ми запрошуємо, і в нас є реальні, там, наприклад, замдекана Словацького технічного того ж самого університету, там Станіслав Дюрій, що от нещодавно давали вебінар, і він сам розказує про цей факультет. Тобто у нас є багато таких уже напрацьованих за 7 років ресурсів, які ми надаємо, показуємо, і вже абітурієнту набагато простіше визначитися. Офіс компанії Educate Agency знаходиться в місті Ужгород, вулиця Грушевського, 23, торговий центр «Паладіум», 4-й поверх. Телефон для довідок 068 240 67 67.